дивлюся. Ми дуже переживали, коли забирали це мероприятие. Я думаю, що нас удалося. Як ви вважаєте, удалося нас мероприятие? Да, тому зараз будемо благодарити трошки. Перша, звісно, благодарність лекторам. Під лекторам, ви розумієте, ми всі приїхали. Хорошо, що у нас є такі спеціалісти. Низький вам уклін, що ви працюєте, що ви ділитеся своїми знаннями, що знаходите час приїхати до нас. І це не просто здалека зі Львова їхати, і час їхати вже вразно. Тому ще раз повторюсь, дуже вам вдячні. Давайте похлопаємо. Тому ще хотілося б поблагодарити керівництво бази. Я думаю, база вам теж сподобалася. Нам ще довго працювати тут. У нас ще 3 семінари наукових, плюс міжнародна конференція. Так що, ну, і представників я вже не став. Я думаю, що база теж неплоха. Ті моменти по воді, ще які були моменти, ми все з директором перемовили. Значить, все це можна було поправити. Ну, перший блін. Я не думаю, що це таке категоричне. По питанню теж все це можна нам. От навіть польова кухня. З одної сторони розв'язується, з іншої сторони директор каже, та я зрозумів, що польова кухня, я ж не удивлю пасічників, ви ж в полі і так варите ту кашу, вам уже, мабуть, надоїло і так. Тому це такий коньок не пройшов. Ну, вони старалися, вони предлагають свої різні варіанти, тому будемо відпрацьовувати. Ну, саме головне, звісно, благодарність це вам, усім, нам, пасічникам, що ми є небайдужі, що ми зібралися, знайшли час, приїхали, і видно, що у нас таки вирисовується громада. І все-таки ці були вчора слова сказані на мероприятии, на фуршетах все-таки формірується в нас громада, відповідальне суспільство, і я думаю, ми, як пасічники, будемо прикладом в нашому суспільстві. Ну, ще хотіли відмітити, у нас все-таки у нас тут, я за цим хлопчиком давно наблюдаю, він знаходиться у нас в залі. Це танцюра Денис. Це у нас є місто Зеленодольськ, Апостольського району. Ми б хотіли його відзначити. Хлопчику 10 років. Ну я знаю, що він працює з татом на пасіки. Він йому допомагає. Вийди, будь ласка, ми тобі зараз вручимо подарочок. У нас є фірмена наклейка для Дніпровський пасічник. Це в тебе вже така буде. Так? Тоді ми тобі вручаємо ось такий у нас ексклюзив. О, він хотів купити. Бачиш, як ми гадали, так? Як називається? Медова каска. Будь ласка, ось теж такий крем-мед, теж цікаво. Ну, сертифікат ми тобі не виписали поки ще, але ми їх справимося. Це папин сертифікат, ми вручаємо. Ось дивись тобі фірменний пакет. Нас знімає, дивись тобою, бачиш? О. Тебе буде знати Україна, що ти такий юний пасічник і приймаєш. Мою родину, ти працюєш, що ти розумієш, для всіх пасічників України. Дякую тобі. Все, крепко, крепка рука, все, забирай. Ну, мабуть, все. Ми дуже вам вдячні. Ми вас чекаємо на всі семінари. Було багато озвучено, коли і що у вас у всіх на папочках написано, тому чекаємо вас, кому, коли буде удобно. Ласкаво просимо, телефонуйте. Було дуже приємно познайомитися, кого не знали, з вами працювати. А, сертифікати, всі сертифікати на всіх виписані внизу, де роздівалочки, там вже на стоїчки виберете, заберете. Не забудьте, щоб ми потім вас не шукали, не висилали. Дякуємо.